24 серпня до 26-ї річниці Дня Незалежності України у Новокодацькому парку відбудеться серія заходів для жителів міста. На території парку проведуть відкриті тренування із фітнесу. Фітнес-тренери безкоштовно покажуть, як можна тренуватися на свіжому повітрі, не маючи поряд ані спортивного інвентарю, ні зручної спортивної зали. Реєстрація учасників розпочнеться о 15-й годині. Найбільш активні отримають подарунки. Серед зареєстрованих буде розіграш тематичних подарунків. Для дітей планують конкурси, ігротеки та інші розваги. І також гості заходу зможуть взяти участь у водній битві, фестивалі вареників, долучитися до запуску небесних ліхтариків і подивитися виступи місцевих рок-колективів. Я знаю, что многие хотят больше времени посвящать тренировкам, но по определенным причинам, по определенным обстоятельствам не могут уделять 3-4, к примеру, раза в неделю для посещения тренажерных и фитнес-залов. Поэтому поделимся своим опытом, постараемся научить вас правильно и конструктивно строить тренировку, ну и подарить вам свой опыт. Нагрузка будет умеренная, это будет легко, весело, интересно, но мы обещаем, что в любом случае устанете. Самым активным участникам нашей тренировки будут подарены шикарные подарки, которые помогут сделать ваше здоровье еще более крепким.